Добрий вечір. Лабвакар. Шановний латвійський народе, дорогі брати і сестри. Я маю сьогодні велику честь передати вам вітання від нескореного українського народу, від нескореного Києва. Вікторія, mums palīdzēs notulkot. Cienījamā Latvijas tautā, dargie latviešu brāļi un māsas, man ir tas liels gods nodot jums šodien sveicienus no nesalaustas Ukraiņu tautas, no nesalaustas Ukrainas. Я знаходжуся тут для того, щоб передати вам, і щоб ви знали, що Україна бореться, і Україна ніколи не здасться. І не здасться в тому числі тому, що вона має велику підтримку від великого латвійського народу. Я знаходжуся тут для того, щоб подякувати кожному з вас, кожному латвійцю за ту підтримку, яку ми відчуваємо в Україні. Es esmu šeit, lai pateiktu jums, ka Ukrainā cīnās un ka Ukraina nepadosies. Un apliecināt arī to, ka Ukraina nepadosies arī pateicoties jūsu atbalstam, pateicoties ikkatra latviešu atbalstam. Я знаю, що буквально декілька днів тому саме з цього місця лунав на весь світ гімн України, який виконувався тисячами латвійців. Я хочу подякувати за це і хочу, щоб оцей звук єдності обов'язково полинув туди далеко, за 300 кілометрів у Вільнюс, де через пару днів буде прийматися дуже важливе для України рішення щодо нашого майбутнього в НАТО. Тому дякую вам за цю солідарність, дякую вам за підтримку. Боже, бережи Латвію і слава Україні! Man ir zināms, ka tieši no šīs vietas nesen izskanēja Ukrainas himna, kur sadzirdēja visā pasaulē. Un es ļoti gribētu, lai drīzumā Viļņas NATO samita šis vienotības spēks, šis garās spēks tiks sadzirdēts, lai arī Ukrainas nākotnē NATO varētu būt skaidrā. Dievs svētī Latviju un slava Ukrainai!